Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Надалі будемо говорити про інформаційні спецоперації, які намагається втілити Росія тут в Україні. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Вітаємо вас, пане Андрію. Вітання. Ну, тем багато, і хочеться почути вашу думку по різних напрямках. От, зокрема, Інститут вивчення війни заявляє про те, що Росія розпочала інформаційну підготовку до операції «Майдан-3». Чи розбирався ваш центр детально в тому, що це за проект, які цілі росіяни ставлять собі, і чого очікувати від них на інформаційному напрямку по цій операції? Дуже люблю ЄСВ, які запізнюється десь місяці на три, як правило, зі своєю інформацією. Ще в лютому ми і на початку березня ми разом з ГУРом відреагували на перший етап цієї операції. Зараз фактично йде друга хвиля, яку теж прогнозували якраз на травень, і вона триватиме протягом всього літа. З'являється купа сторінок у Тіктоці і в Телеграмі певні канали, які закликають виходити на мітинги у 20-х числах травня людей. Ці канали штучні, як правило, там по одному, по два відео на деяких каналах, які розганяються в тому числі ідентифікованими через ідентифіковані російські телеграми. Тобто є інформація, звісно, прізвища називати не будемо, але організаторів і творців певних цих сторінок, вони знаходяться зараз за межами України безпосередньо. От, і ну, зараз триває протидія саме створення інструментів цих штучних, блокування їх за допомогою зв'язку з адміністраціями соцмереж. Відповідно, що ми намагаємося пришвидшити їх реакцію. От, ну так, вони намагатимуться зібрати якусь картинку, якщо когось вони змусять вийти на якісь вулиці, там навіть гроші пропонують людям, щоб вони там прийшли на Майдан, постояли там від 100 гривень за годину, там з'являються повідомлення. Тобто це повністю штучна операція, яка інформаційно може підсвічуватись в майбутньому. Задача ж Росії – зробити вигляд, що президент Володимир Зеленський не нелегітимний президент, з яким не можна домовлятися в майбутньому. От. І приціл цієї кампанії не тільки внутрішньоукраїнський, але й на зовнішню аудиторію. Тому що дані меседжі вже в мережі X також фіксуються про легітимність Путіна, так би мовити, і нелегітимність української влади. Тому, ну, плюс вони намагаються таким чином на фоні цього зривати саміт по формулі миру, який планується в Швейцарії. Західні аудиторії намагаються показати, що, мовляв, чого туди їхати, якщо українська влада нелегітимна. Але легітимність української влади не піддається сумніву. Про це говорить і Конституція України, і визнання міжнародних партнерів є, тобто їхня операція провалиться. Ну, підтвердження ваших слів, я дійсно помітила, що під багатьма сюжетами в Ютубі телевізійної служби новин є такі боти, які пишуть, а ваш нелегітимний, а наш легітимний, ну і а ви думали, що буде після 20 травня, ну, ясна річ, що це така якась ферма. Інформаційне розхитування йде, да, дійсно дуже потужна. А і паралельно ж ми бачимо, що Росія розігрує свою легітимність, да, оця інаугурація Путіна, яка вчора відбулася, яку не визнає Україна і не визнає Путіна. Поїхали деякі представники країн Європи. Посольств, да, представники, але це питання вже до них особисто. Я не думаю, що це питання до пана Андрія. А як ви оцінюєте, як Росія буде це розігрувати? Протиставлення таке. Да, протиставлення, що, мовляв, в нас тут цар та настоящий, да, а у вас президент не дуже. Головна зараз історія Росії цього на цей рік інформаційна. Це про протиснути якимось чином тему перемовин. Їм не потрібен мир, вони хочуть саме перемовини. Ці речі треба розділяти. Бо перемовини – це виграш часу для того, щоб підготувати більше військ для наступу на умовний Харків в майбутньому, який зараз вони не можуть здійснити через брак військ, які постійно ведуть участь у боях. Відповідно, буде робитися все, щоб показати на міжнародній арені, мовляв, що єдина проблема для перемовин – це, мовляв, українська влада нинішня. Тому давайте, мовляв, щось думати з цим. Це буде меседж росіян, що вони, мовляв, готові до перемовин, а все, що зупиняє можливість вирішення війни – це не виведення російських військ. Ні, все, що заважає – це, мовляв, президент Зеленський.
Це дуже абсурдна історія, але вони справді робили перші такі інформаційні кроки ще в березні місяці. Ми змалювали цей наратив, і відомо, що це буде головна історія, яку будуть просувати по лінії МЗС, Служби зовнішньої розвідки Росії і безпосередньо інформаційні війська російські. А саміт миру в Швейцарії, вони намагаються зірвати інформаційно саме завдяки допомозі європейських осередків, тому що це ж не просто має бути батерферма якась. Як це відбувається? Які ви бачите передумови цьому? Наш центр фіксував фактично мережу, створену росіянами у Німеччині. Ми публікували великий звіт. Вони створюють мережі з нових медіа, вони вербують блогерів. І, звісно ж, у них в пулі експертів є колишні політики і посадовці. І, відповідно, вони ретранслюють на європейське суспільство от цю інформацію, вигідну для росіян. Те саме вони дискредитують і президента Франції Макрона зараз, діють по всій Європі, в тому числі в США є також аналітичні центри, які давно просувають, скажімо так, російське бачення під окремим кутом. The National Interest – один з прикладів, будемо говорити, такого аналітичного центру. Окрім цього, звісно ж, вони використовують і ботоферми, а саміт миру так само спроби зривати його по лінії Служби зовнішньої розвідки Росії і лінії МЗС. Тобто це ключова задача Лаврова зараз. Тема мобілізації. Чим ближче 18 травня, коли вступає в дію закон новий, тим більше ми бачимо в соцмережах розхитування ситуації там різними експертами, юристами з порадами про те, як уникати мобілізації, як спілкуватись з ТЦК, як завалити паперами, судовими позовами всіх чиновників задля того, щоб довести, що все це незаконно. Ви спостерігаєте, ну, окрім, ми розуміємо, да, корисних ідіотів, які намагаються на цьому заробити якісь собі дивіденди в соцмережах, якесь штучне регулювання цієї теми і спроби зовнішнього впливу на українців для того, щоб похитнути їх віру в державу, в перемогу, в необхідність вести боротьбу проти Росії? Ще в квітні місяці ми прогнозували, що до теми будуть підключатися активно юристи, оскільки так вже сталося, що Віктор Медведчук вибудовував дуже-дуже давно інфраструктуру впливу, будемо її так називати, в Україні через створення юридичних фірм, через, знову ж таки, залучення значної кількості юристів для просування вигідних Росії, в тому числі, рішень через юридичну сферу, в тому числі зараз. Так, дійсно відбувається, велика кількість юристів виходять в медійне поле, у Тіктоці в тому числі, пропонуючи свої послуги і даючи поради, як ухилятися правильно. З одного боку, з іншого боку, значна кількість українців, які виїхали, є медійні представники, вони щоденно постять десятки постів, висвітлюючи, яким злом є мобілізація, але не уточнюючи, що насправді мобілізація потрібна для захисту України. Ось. Окрім цього, фіксується, знову ж таки, поява великої кількості штучних коментарів до відео з військовими, безпосередньо до відео з військовими у Тіктоці, у Ютубі, там, де намагаються перші 20 коментарів під цими відео забивати ботами з однаковими наративами. І переважно ці наративи, якщо військовий десь у студії сидить, він міг з окопу туди приїхати, йому пишуть, іди спочатку ти воюй, а потім змушуй людей воювати. Відповідно, ну, під відео Кирила Вереса з К2, фактично, купа таких коментарів. Тобто от така штучність – це дискредитація з одного боку військових, з іншого боку – це поради всім, як фактично зривати мобілізацію. Ця історія, як на мене, координована. Є політики деякі у нас в Україні, які беруть на озброєння тему мобілізації з точки зору захисту, мовляв, чоловіків, які хочуть, щоб з ними вчиняли по закону, так би мовити. Ці політики розуміють, що це їх єдиний шанс зараз потрапити в медійне поле, бо інакше нічого вони не розуміють. Але деякі з цих людей так вже стається, що їх використовують росіяни потім у розгонках вигідних їм, обрізаючи частину відео з ними і виставляючи їх фактично голосом
так би мовити, українців у цій темі. Ну і хочеться ще з вами поговорити про досить неоднозначну тему. В наших ефірах ви вмикалися, ми вже зачіпали її, обговорювали, але все нові і нові витки надходять про заборону Телеграму. Вона досить неоднозначна, тому що з одного боку, так дійсно, швидко отримуємо інформацію. Нам часом повітряні сили надсилають повідомлення, ми стежимо, куди летять ракети, як швидко потрібно спуститися в укриття. З іншого боку, є чимало каналів, які контролюються невідомо тим, які поширюють проросійські меседжі, і які часом там і заробляють на рекламі немалі гроші. Все таки. Але ми побачили інший бік, зворотній бік цієї медалі. Телеграм заблокував, є ворог, бот Мінцифри і бот Гуру. Чи не побачили ви це як відповідь на наші розмови про заборону Телеграму? Чи не було це сигналом, як ви считали ці отакі ініціативи від Телеграму? Врешті розблокували боти, але ж злякались. Але осад залишився. Це можуть бути справді сигнали від власника Телеграму. Мені важко коментувати, бо я з ним на прямому зв'язку не перебуваю, з власником. Я думаю, що це питання до наших колег, наприклад, з Мінцифри. От, вони б могли більше вам розповісти. Моя думка, що потрібно врегулювати питання в будь-якому випадку, оскільки блокування окремих російських каналів і проросійських каналів для в українському інфополі – це корисна історія. Відповідно, як правильно вибудувати цей діалог, якщо це був сигнал, то, очевидно, власнику Телеграма щось не сподобалось в тій механіці, яка була знайдена, наприклад, для вирішення цього питання. Можливо, ця механіка непогана, але потрібно якимось чином все ж таки віднайти ось цей зв'язок безпосередньо оперативний з адміністрацією Телеграма, щоб все ж таки вони йшли на зустріч. Бо не регулювати питання неможливо. Да, українських каналів більшість, проукраїнських каналів більшість. У нас з точки зору контенту все ж таки переважає те, що нам потрібно. Але є окремі канали, які бажано було б все ж таки прибрати з українського інфополя. Це канали, які контролюються російською розвідкою, які працюють дуже давно, відповідно. І є в списках різних і так далі. Якщо Телеграм піде на зустріч оперативно в цьому плані, то супер. Якщо ні, ну все ж таки ми як держава маємо теж показувати свою силу. Дякую вам дуже. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО, був з нами на зв'язку.